Місто Очаків щодня перебуває під обстрілами російських військ. 6 березня громаду обстрілювали з мінометів. Є оселя. На території Миколаївської області почала працювати державна програма придбання житла. Зі світлом та водою жителі Широківської громади продовжують відновлювати свої села. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби російські військові кілька разів обстрілювали Очаківську громаду. Так, вчора, 5 березня о 13:15 та сьогодні вранці, 6 березня о 6:42 з артилерії та мінометів били по акваторії Очаківської громади. Поранених немає. Нарешті території області, за інформацією військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Мобільний простір «Вільна» 4 березня розпочинає роботу в Миколаєві. З середи до неділі з 11 до 20.00 для жінок та дівчат міста проводитимуть безкоштовні заняття із саморозвитку, консультації психологів, соціальних працівників та лікарів, розповідає Оксана Нечитаєва, національна координаторка проєкту «Вільна». Авто, яке буде курсувати по місту і проводити різноманітні активності на базі різних просторів, різних соціальних спейсів, які є у вас в громаді, ну і, звісно, на базі просто відкритого простору. Адже ми щиро віримо в те, що попереду весна-літо, і навіть спортивні заняття ми зможемо проводити у скверах, у парках. Але головна мета, головна ціль – це не лише активності, це психологічна і соціальна допомога, яку здійснюють такі простори. Адже, насправді, зважаючи на воєнний стан, зважаючи на те, що жінки і до війни мали високий відсоток ситуації гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства у нашій країні, ми впевнені в тому, що такий простір, він викличе навіть думку у кожної, що, можливо, варто звернутися. В Україні відкрили вже 8 просторів «Вільна» для допомоги жінкам. Мобільний простір в Миколаєві – перший в країні, розповідає Анастасія Ляднєва-Ірвик, програмна директорка громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Для нас це вже 7-й простір в Україні, який ми облаштовуємо, але перший мобільний простір. Всі решта просторів, які ми облаштували у Києві, у Вишгороді, Вірпіні, в Сумах, в Житомирі. Сьогодні ще відкривається «Вільна» в 6-й о 16:00. Вони є стаціонарними. В Миколаєві ми робимо мобільний простір для того, щоб, по-перше, обезпечити можливість проведення цих заходів. Я дуже радію з того, що цей проєкт відбувається за підтримки Фонду народонаселення, ініціатором цього великого проєкту по Україні. І, зокрема, в Миколаївському регіоні ми відкриваємо мобільну за підтримку посольства Америки. Жінки Миколаївщини зможуть отримувати безкоштовні індивідуальні консультації спеціалістів, а також повідомляти фахівцям про домашнє насильство. Організація співпрацює із Національною поліцією Миколаївської області. Незважаючи на російську агресію, незважаючи на стан війни і небезпеку, яка очікує кожного громадянина України, домашнього насильства менше не стало. За результатами проведення оцінки звернення 2021-2022 року, приблизно одні ті ж цифри, це близько 4 тисяч сигналів на лінію 102 за рік, це звернення і жінок, і неповнолітніх з приводу вчинення домашнього насильства у сім'ї. Записатися на заняття, консультації, майстер-класи та тренінги простору «Вільна» можна за допомогою соцмереж, розповідає Оксана Нечитаєва, національна координаторка проєкту «Вільна». Цей простір реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення. В Україні планують відкрити понад 30 таких місць. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Юлія Дробик рік винаймала квартиру в Первомайську, куди переїхала з селища Врадіївка через роботу. Жінка 7 років працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Я сама з селища Врадіївка. Ми переїхали в 21-му році в місто Первомайськ. По роботі мене перевели. Я також у Врадіївці працювала в Державній службі з надзвичайних ситуацій, але диспетчером. І потім, коли я вивчилась, мене перевели вже в місто Первомайськ на посаду провідного інспектора. У грудні 2022 року Юлія дізналася про запуск державної програми іпотечного кредитування «Єоселя» та подала заявку. Через місяць отримала ключі від своєї квартири, говорить жінка. Я подала заявку. Десь протягом 2-3 днів мені перетелефонували з банку. Сказали, що погодили мені цю заявку.
От. І потім сказали, які принести необхідні документи до банку. Я це все зібрала і вже все пішло в оборот. Завдяки цій програмі ми отримали житло. От. Доволі це все пройшло в такому в швидкому темпі. Я подала заявку десь приблизно в листопаді місяць наприкінці. І у нас ми вже отримали ключі від квартири 26 січня. Тобто воно трошки затягнулося через те, що були свята. Отримати пільговий кредит в рамках ЄОСЕЛІ під 3% на 20 років з початковим внеском у розмірі 20% можуть пільгові категорії населення, розповідає Євгенія Протасюк, начальниця регіонального управління Державного банку в Миколаївській області. Програму іпотечного кредитування під 3%, в якій приймають участь пільгові категорії нашого населення, це кадрові військові та правоохоронці, це науковці, вчителі та працівники медичних установ. На сьогоднішній день це ті значимі категорії, які дійсно ми і проводимо роботи, як і будь-яка кредитна операція, починається з ділової репутації клієнта, з платоспроможності, з базових умов, можливість первинного внеску, об'єкта нерухомості, бажаної суми кредиту. І далі вже переходимо до розрахунку фінансового стану. В Миколаївській області станом на початок березня саме людям, що подали заявку, погоджено кредитування за державною програмою, говорить Євгенія. Учасники програми не мають права брати участь у інших подібних державних програмах, а процентна ставка залишається фіксованою протягом усього строку кредиту. У січні видали перший іпотечний кредит по державній програмі ЄОСЕЛЯ. І на сьогоднішній день вже у нас 3 клієнти, які чекають відповідно кредитної угоди, і 3 клієнти, які вже на завершальній стадії отримати позитивне рішення. В цьому на сьогоднішній день це близько 7 клієнтів, які ми вже плануємо переходити до факту видачі безпосередньо кредиту під заставу нерухомості. І один з них – це те, що був реалізований в січні місяці працівнику ДСНС під 3%. Погасити іпотеку можна достроково, розповідає Юлія Дробик. Жінка говорить, радіє, що має можливість жити та платити за своє помешкання. Ми знімали квартиру, якби ви розумієте, ми платимо за чуже. От, не за своє. А тут, якщо ми вже платимо, то ми платимо за своє, тому що ти знаєш, що ти його все одно виплатиш, і воно станеться біля тебе, і воно твоє буде. Це дійсно така от... Такий шанс в житті, що ми всі розуміємо, що не кожен може собі дозволити купити своє власне житло за свої якісь збережені кошти. От. А саме ця програма, вона надає більш таку можливість отримати це житло. Навіть якщо їй буде розрахунок в 20 років, то це все одно людина буде знати, що це вона вже виплачує за своє житло. Подати заявку на участь у програмі ЄОСЕЛЯ можна через застосунок «Дія». На Миколаївщині 3 установи Державного банку займаються видачею іпотечного кредиту в Первомайську, Арбузинці та Південноукраїнську, повідомила Євгенія Протасюк. Перелік відділень планують розширити в кінці березня 2023 року. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Людей вообще не було. Пару людей на село було і все, ну, жутко було, то що. І страшно, бо приїжджали другий раз, то бомбили, то літало, то страшно було. А потім вже трошки якось, вже привикли до цього, що воно це, ну, все одно воно. Якийсь осадок лісся, що то побило багато. Жалко просто всього, скільки робили і побили і взяли. Люди повертаються, люди накривають свої будинки, будівельні матеріали допомагаємо, даємо, є, тому люди повертаються і праця йде. Завезено в нашу громаду близько 6,5 тисяч листів шифера. Цей весь шифер пішов на цивільне населення, на цивільні будинки, і вже відсотків 80 будинків відремонтовано. Відремонтовано як? Відремонтовано на накриті дахи. Живемо тут з чоловіком, йому 65 років, мені 60. У нас геть нема криші, розбило, нема
не цього гаража верхи, там той прийшов, там той лід розбила. В общем, ми приїхали, подивилися з чоловіком моїм і вирішили, що ну як ми вернемося? Як він пенсіонер, а я ще не оформила пенсію, тому що на пенсію мала йти в квітні, а Снігирьовка була вже окупована. Червона долина повністю, школа зруйнована, дитячий садочок також, прильот С-300 зруйнований. В самому селищі Широке своїми силами почали потихеньку накривати школу, частину школи. Заливаємо бетоном плити, відремонтовуємо дахи, які пошкоджені, буде завезений сюди шифер і будемо пробувати накривати. Вертаються, ну не всі ще. А як зараз роботою тут? Ну де? Бо, де є такі, що гукають на роботу, відстраювати, треба віде розбирати, а є такі, що ще подождати треба трошки, щоб це. А так? Ну фермерські не працюють, так? Да? Щоб так, ні. Ото розбирають оце все, що пошкоджено, то вони розбирають, беруть. А так, щоб працювати, не знаю, я не чула, щоб десь хтось працював. Дітей возили в першу чергу, бо бояться, навіть до сих пір. Вони бояться, де чують самоліт полетить, вони вже бояться. Хоч і наші, ну все одно вони бояться. Електропостачання. Хочу подякувати Миколаєву обленерго і всім обленерго, які працювали на нашій території. Ви знаєте, коли закінчилися активні бойові дії, ми думали, що ну, навесні нас світло появиться. Але вже до Нового року, на Новий рік, в наших селах поступово почало з'являтися в наших будинках світло. І на сьогоднішній день всі наші села електрифіковані. Водопостачання запущено також в всіх селах функціонує. Велика проблема, дуже багато поривів. Там, де приходи були, де прильоти були, там дуже багато поривів. Але робота ведеться, своїми силами все це відновлюємо.